55 людей із плакатами та прапорами збираються біля міської ради, рушають вздовж вулиці Соборної. Поверніть 123-ю живим! Поверніть 123-ю живим! Серед учасників Інна. Каже, її чоловік зараз виконує бойові завдання поблизу Вугледара. Відправили без нічого, абсолютно без зброї, без їди, почнемо з того. Відправили на своєму автомобілі. Ніва, яка грузла в мене в дворі три рази, поки ми не виїжджали. Я говорю за свого чоловіка. Він буде стояти до останнього. Не знаю, хто як, і не можу судити за всіх. Але якщо не нададуть озброєння, то, звичайно, виводити. Я не бачу другого виходу. Організаторка заходу Вікторія каже, не розуміє, чому військових передислокували з Херсонщини на Донеччину. Спочатку наші вимоги були, щоб хлопцям дали озброєння. Але так як хлопців зараз з кожним днем все менше і менше, ми потребуємо, щоб хлопців вивели з того пекла або відвели на дальні рубежі. Це територіальна оборона міста Миколаєва. Чому їх відправили в Донецьку область? Мій чоловік наразі поранений. Його евакуювали звідти, але я не зупинюсь. І я хочу також вивести його побратимів з того пекла. Дівчата хочуть поспілкуватись саме з мером. Вони хочуть задати йому питання. Чи є законний лист, я не пам'ятаю, як він називається, законний лист, що хлопців туди відправили. До мітингувальників вийшов заступник міського голови Віталій Луков. Вислухавши думки рідних військовослужбовців 123-ї бригади щодо ситуації в підрозділі, чиновник запропонував їм звернутися до військової прокуратури. Говорить, вимоги, які лунали на заході, не в сфері компетенції міської влади. Коли створювалися бригади територіальної оборони, то до великого вторгнення, за законодавством до великого вторгнення цього, це дійсно бригади, які призначені для охорони об'єктів інфраструктури громади, на території якої вони створені. Але були внесені зміни в законодавство, і ці бригади стали бойовими бригадами, і вони підпорядковані виключно Генеральному штабу, ніякому не міському голові, ніякому не голові обласної військово-цивільної адміністрації. Виключно Генеральний штаб, командування Збройних сил України вирішує, кому куди направлятися. Пресофіцер 123-ї бригади територіальної оборони Руслан Голосний повідомив, військовослужбовці підрозділу продовжують виконувати бойові завдання на Донеччині. Зокрема, і частина бійців, які раніше самовільно залишили позиції. Станом на сьогодні близько 40 військовослужбовців з тих, хто перебував у СЗЧ, повернувся до строю. Озброєнням наші військові забезпечені згідно штату підрозділів територіальної оборони, але вкрай не вистачає засобів РЕБ та дронів. Назарій Рубаняк, Валентина Гурова, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.